випадок, коли ти спортсмен, але хочеш одягнути кульний костюм. Ось, наприклад, як ці велосипедисти. А дійсно, усі звикли, що в Хеллоуін треба йти десь до клубу. А чому б не піти проти системи і не полякати містян своїми жахливими образами, крутіші педалями? Хеллорайд, готові? Тоді стартуємо! Ну подивись, усі в костюмах із лячним гримом. Я однозначно не вписуюсь. Ну нічого, зараз це виправимо. Я, звичайно, сюди приїхала не на двоколісному, але хочу стати частинкою цього заходу. Можете мене розмалювати, але так, щоб не лячно було дивитись в дзеркало. Звичайно. Готувала себе до страшного образу, а отримала павука на щиці. На фоні цієї дівчини я точно блякну. Скажи тобі по секрету, сьогодні в тебе найяскравіший образ. Чому саме такий вибір? Ну, просто смотрела по інтернету, обычно як вампіри, зомбі. Ну, тут вирішила, що це оригінальне. Кожен рік більш такий яркий образ вибираю. В минулому році що ти ось такого цікавого вигадала на Хеллоуін? В прошлом году у меня был косплей на фильм «Мумия», который вышел тогда, в том году. То бишь, ну, всем понравились, все были в восторге. Дивись, яка укладка у чоловіка. Однозначно на велопробігу ця зачіска number one. Скажіть, секрет укладання волосся? Ось, у вас гарно виходить. Це просто шапка така, вона одягається зверху і все. Усі думають, що створювати образ на Хеллоуін важко. Але це не так, стверджують учасники. Головне – знайти ідею, а інше піде як по маслу. А розкажіть, будь ласка, чи важко створювати образ на Хеллоуін і ось на такий захід, наприклад? Ну, лично для мене, знаєте, це головне – вибрати з множества образів можливих. Є на YouTube, який вдохновляє. Да, в интернете можно посмотреть образы. И благодаря нашим гримерам, вот у нас сегодня Алина Литвинова, она может исполнить любой грим. Поэтому исполнять грим несложно, потому что это делает мастер. Главное найти идею, задумку. Як вам образ гарбуза? Важко уявити, чи не так? А ось ця мадам спробувала його відтворити. У вас такий гарний образ, а хто це? Тиква. Образ тикви. А чому саме такий вибір? Не знаю, что-то захотілося. А ви взагалі полюбляєте тикву? Так, дуже. І навіть так, що захотіли зробити образ? Образ тикви, так. Ну, мені просто подобалося. Макіяж подобався. А в когось для створення образу в хід пішов навіть туалетний папір. Але начебто вийшло непогано. Що в тебе за образи? Я бачу, маску ти, можливо, навіть власноруч робив. А маска зроблена з пап'є-маше, в смислі з туалетної бумаги, змішана туалетна бумага, обична вода. Ну і робилося це все в тазику. Коса так же сама, як розлажується, так і слажується. І ось таких спортсменів на двоколісних зібралось біля 70. Крута музика, зустріч з давніми знайомими і лячні костюми. Ідеальне завершення велосезону. Во-первых, это своеобразное такое закрытие теплого велосезона, лишний повод встретиться с друзьями и знакомыми, покатать еще раз, пока еще последние теплые деньки. И плюс такой веселый праздник, на который можно собраться, вот, нарядиться в необычные костюмы, веселенькие какие-то, и весело провести время. Ну що, в грим є, можна і стартувати. Далі на учасників очікує 7-кілометрова дистанція, а на фініші – сюрприз. Ось і довгоочікуваний фініш. Хрести опутало і черепи. Організатори постарались на ура. Те ребята, которые сегодня приедут сюда, увидят, ну, для них это будет множество сюрпризов, но, скажем так, уже видео к этому времени выйдет, поэтому я расскажу. Сегодня будет у нас их приветствовать квартет, который будет на инструментальных, ну, скрипкой, виолончели, играть апокалиптику, металлику, ICDC, то есть мы вот эти вот рок-версии в инструментале, это будут они приветствовать, мы сделаем тут такое красивое огненное кольцо, когда они приедут, то есть будет тут огонь такой. А яке меню? Голодним звідси не піде ніхто. Сергій, розкажіть, що готуєте? Ми сьогодні готуємо говяжі ребрышки з тихвою, традиційно похожі на хеллоуінське питання.
горчичка, ворчестерський соус і немножко прелісті в виді кашки. Як вам сьогоднішнє меню? Я вже бачу, ви слюньки пускаєте. Звичайно, тому що сьогодні шикарніше меню, спеціально для Хеллоуіну. Салат паранормальний, без м'яса, гриби галюциногени і каша зі свіжим покійничком, якого відкопано тут недалеко на кладовищі. Звучить дуже цікаво. Так що всім приємного апетиту. Дякую. Мабуть, це ідеальне місце для святкування моторошного свята Хеллоуіна. Чуєш, які круті пісні, а цей аромат їжі. Оформлення однозначно на 100%. Не знаю, як ти, але я однозначно хочу тут залишитись.